Сьогодні у випуску «Час пік» склав повноваження і вийшов із зали підсумки сесії Закарпатської облради. Я хочу подякувати всім, хто підтримував мене до кінця, всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, пускає очі, цим теж дякую завжди з повагою. Дякую Віктору Федоровичу. І щоб у нас не було ніяких тут маніпуляцій, тому що бачу, що вони є, я вам зачитаю свою заяву. Вогню – не місце на городі. Чим загрожує спалювання сухостою у дворогосподарствах? Штраф встановлюється для звичайних громадян від 3060 гривень до 6120. В Ужгороді відбулася конференція за участі представників туристичної галузі Закарпаття. Війна дала такий поштовх для нас ще більше розвиватися і ще більше допомагати людям, тому що ми дивимося зараз на туризм не так, як просто показати це, а відновити сили. Володимир Чубірко більше не голова обласної ради Закарпаття. Із таких кадрових змін сьогодні стартувало пленарне засідання 11-ї сесії Закарпатської обласної ради. У сесійній залі 59 обласних обранців для розгляду понад півсотні питань порядку денного. На початку сесії діючий голова облради Володимир Чубірко озвучив заяву про добровільне складання повноважень. Я хочу подякувати всім, хто підтримували мене до кінця. Всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, пускає очі, цим теж дякую завжди з повагою. Дякую Віктору Федоровичу. І щоб у нас не було ніяких тут маніпуляцій, тому що бачу, що вони є, я вам зачитаю свою заяву. Треба мандату виправити. Згідно частини 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування України, достроково припиняє повноваження голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання. Без припинення повноважень депутата. Такі рішення депутати підтримали майже одноголосно. Після складання повноважень Володимир Чубірко покинув сесійну залу. Надалі під головуванням першого заступника голови облради Андрія Шакети обласні обранці перейшли до розгляду питань порядку денного. Ухваливши його за основу, внесли додаткові пропозиції та звернення. Про звернення Закарпатської обласної ради щодо визначення реального стану конструкції мостового переходу як об'єкта критичної інфраструктури через залізничні колії на автомобільній дорозі Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів у межах міста Мукача на предмет безпечної експлуатації. На сьогоднішній день іде цілеспрямована робота доведення до банкрутства лісових підприємств. Простий приклад. 30% від обороту, від валового доходу перечисляється в Київ. У мене є просте прохання. Перед слідуючою сесією у нас є департамент економіки, який має можливість вивчити ситуацію в лісовій галузі і нас проінформувати в цьому залі. У ході засідання обласні обранці ухвалили низку майнових питань, внесли важливі зміни до бюджету та проголосували за природоохоронні рішення. Ще одне питання стосувалося керівників комунальних фізкультурно-спортивних закладів, яких обиратимуть на посади за конкурсом. Денного вичерпані, але у нас розглянуте питання про дострокове припинення повноважень голови обласної ради. Я вношу пропозицію повернутися до розгляду питання порядку денного, після чого буде наступна пропозиція про включення додаткового питання в порядок денний, щоб ми могли завершити процедуру. Відтак на посаду нового голови обласної ради внесли єдину кандидатуру за поданням депутата Федора Шандора. Заявлено був висновлення кандидата на посаду голови Закарпатської обласної ради Сарай Романа Дмитровича, представника фракції «Слуга народу». Після відповідної заяви лічильна комісія приступила до підготовки до таємного голосування. Тим часом новообраний кандидат на голову облради Роман Царай виступив перед обранцями. Дякую кожному з вас особисто, шановні колеги депутати, за можливість представляти вищий представницький орган краю, як всередині Закарпаття, так і за його межами. Але насамперед хочу щиро подякувати українським воїнам, які стоять на захист нашої батьківщини. 56 обласних обранців взяли участь у таємному голосуванні для обрання нового голови. Відтак 55 із них віддали свої голоси за Романа Сарая. Один бюлетень визнали недійсним, тож представник фракції «Слуга народу» офіційно обійняв посаду. Хочу подякувати депутатському корпусу та громаді Закарпаття за таку підтримку, за такий кредит довіри. І маючи таку підтримку, розумію, що можу впевнено рухатись вперед і не оглядатись.
Перше, що ми повинні сконцентруватися на сьогоднішній день, це робота з нашими міжнародними партнерами. Коли голосує 55 депутатів, навряд чи це можна говорити про узурпацію влади, можна говорити про те, що колегіальний орган, який пропрацював і залишився суб'єктним в час війни, коли, який розглядав бюджет, працювала бюджетна комісія, якої фактично по законодавству не мало бути. І відповідно кожна копійка, кожна гривня, яка з бюджету обласного виділялася, вони були в цьому процесі. Депутат кожен розумів, як будувалася робота відповідно військової адміністрації, куди витрачались кошти. Ми сьогодні говорили про те, що 100% військового ПДФО повернуто з обласного бюджету військовим на оборонні і різні проекти. Ми говоримо про те, що це хороша була комунікація. Ми говоримо про те, що з кожним депутатом працював і я в тому числі. І що тут говорити? Я закарпатець, я люблю своє Закарпаття. Я комунікував з кожним депутатом і старався робити все, щоб показати людяність, в першу чергу, і адекватність. Ну і відповідно, щоб був результат. Тому це консолідація сил, це об'єднання депутатського корпусу, який є незалежний, як би воно не було. І ми говоримо про те, що впереді тільки ми будемо ставити перед собою ще більше завдань, більше будемо працювати. І сьогодні ця об'єднана зала, яка працювала, вона це показала. Новопризначений очільник Роман Царай поділився і планами щодо кадрових змін у Закарпатській обласній раді. Мова йде про його заступників. Андрій Андрійович і Василь Юрійович є компетентними, досвідченими людьми. Я на такого роду посаді вперше і відповідно потребую допомоги з їхньої сторони. Вважаю, що вони є компетентними, добросовісними, досвідченими і саме головне – порядними людьми. Буду просити сесійну залу залишити їм цей мандат для того, щоб ми продовжили разом працювати. У Мукачеві на пожежі загинула людина. Пізно ввечері мешканці однієї з 5 поверхівок на вулиці Великогірній повідомили про задимлення у надбудові на даху. Рятувальники, які прибули на місце, за годину ліквідували загорання на площі 6 квадратних метрів. У надбудові вони виявили тіло 68-річного чоловіка, власника квартири на 5-му поверсі. Відтак правоохоронці наразі встановлюють причину виникнення пожежі і суму завданих збитків. Більше переправляти ухилянтів не будуть. На Закарпатті співробітники оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону разом зі слідчими Рахівського райвідділу поліції та за процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури викрили угрупування, яке займалось переправленням військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Жителі Івано-Франківщини разом з трьома своїми спільниками налагодили схему, за якою підшукували по всій країні осіб призовного віку, які мали намір незаконно покинути Україну. Далі ділки за грошову винагороду здійснювали переправлення осіб у Румунію. Усіх 4 заскочили на гарячому в момент отримання коштів в розмірі 5,5 тисяч доларів США від своїх підопічних – 2 жителів Івано-Франківська та 1 з Харківщини. Зловмисники планували переправити своїх клієнтів річкою Тиса і отримати від них ще 3 тисячі доларів США у випадку їх потрапляння на територію Румунії. У разі доведення в суді вини учасників угрупування їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Автомобіль з тютюновою контрабандою затримали біля кордону з Румунією. Під час патрулювання цієї ночі військовослужбовці відділення Великі Бички виявили поблизу кордону Volkswagen Т-5. Водій мікроавтобуса, помітивши автомобіль прикордонників, який наближався на великій швидкості, спробував втекти. Однак військовослужбовці наздогнали втікачів. Особи, які в ньому знаходилися, разом з водієм покинули транспортний засіб і вдалися до втечі в напрямку приватних домогосподарств. У покинутому Volkswagen військовослужбовці знайшли 12 ящиків з тютюном без марок акцизного податку України. Загалом правопорушники планували перемістити до сусідньої країни 6 тисяч пачок сигарет. Тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу. Перечинські рятувальники ліквідували наслідки ДТП. 27 вересня вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між селами Сімер та Тур'єремети Ужгородського району. За попередньою інформацією, автомобіль марки ЗАЗ «Славута» з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Внаслідок цього 31-річний водій легковика, житель Полтавської області, загинув на місці. Для деблокування тіла з автомобіля на місці працювали фахівці 7-ї пожежно-рятувальної частини «Перечина». Бійці ДСНС за допомогою гідравлічного інструмента зрізали стойки та дах автомобіля, дістали тіло загиблого та передали правоохоронцям.
Осіння пора на дворі, тож час приводити до ладу городи. Саме зараз закарпатці активно хазяйнують у власних дворогосподарствах. Збирають врожай, готують рослинність до зими та дедалі частіше спалюють суху рослинність. Попри численні заклики не прибирати за допомогою вогню свої земельні ділянки, такі випадки фіксують майже щоденно. З початку року у нас було в загальному 204 пожежі, із них 103 пожежі, необережне поводження з вогнем – це суха трава і сміття. Якщо у вас в подвір'ї є суха рослинність, то краще її компостувати, ні в якому разі не спалювати, тому що спалювання сухої рослинності призводить до пожеж будинків, транспортних засобів. Навіть помирають від цього маленькі тваринки, яких ви навіть можете не бачити. За словами екологів, через спалювання однієї тонни листя у повітря потрапляє понад 9 кілограмів надзвичайно отруйних для людини речовин. Таким чином це спричиняє і велику шкоду для навколишнього середовища. Якщо локально подивитись на одне-два вогнища, воно здається непомітним. Але якщо взяти, що таких точок сотні, десятки, а то й мільйони, то це велика кубатура піднімається в повітря отруйних, чадних газів. Ну, я навіть не називаю, тому що дуже багато тих отруйних. І все це також додається і до великого глобального кліматичних змін. Викликає те, що ми називаємо парниковий або тепловий ефект. Він є природнім, але те, що додає до нього людина, надзвичайно негативно сказується. Хотів би основну увагу сказати на те, що є лікарство, є що робити. Найперше – це створювати компостні ями. І всі ці, які залишаються зелені і листя або опавші, їх компостні ями. Через рік, два, три – це буде прекрасне органічне добриво. Ще гірші наслідки спричиняють займання сухої трави та чагарників на полях. Зокрема, через велику площу та неконтрольоване поширення вогню палії спричиняють колосальну шкоду в екосистемах для рослинного та тваринного світу. Одну з таких довелось приборкувати кілька днів тому рятувальникам на Хущині. З останніх пожеж, які виникли в екосистемах Закарпаття, найбільша сталася 23 вересня у Хуцькому селі Білки. Як виявилося, вогонь охопив суху траву й чагарники на полі, де до цього була засіяна пшениця господаря. Рятувальники з села Довгий, що прибули за викликом, ліквідували загорання на площі 2,5 гектари. На щастя, люди чи їхнє майно від пожежі не постраждали. Вогнеборці Закарпаття наголошують, коли у вас виникатиме думка запалити сухостій, варто пам'ятати. Виїзд одного пожежного підрозділу на ліквідацію таких займань щоразу коштує державі понад 168 тисяч гривень. Такі дії не залишаться непоміченими і для, власне, самого палія, який відповідатиме згідно із законом. Спалювання сухої трави заборонено, воно карається штрафом. Згідно статті 77.1 Кодексу України, штраф встановлюється для звичайних громадян від 3060 гривень до 6120, для посадових осіб від 15300 до 21420 гривень. Загалом із початку 23-го року на Закарпатті виникло 279 загорань в екосистемах. Полум'я знищило майже 105 гектарів рослинності. Рятувальники вкотре звертаються до громадян бути свідомими та дбати про правила пожежної безпеки на відкритих територіях. В Ужгороді засідали члени виконкому. На порядку денному майже 30 питань, серед яких фінансово-господарський стан комунального підприємства «Ужгородпарксервіс», стан підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період на 23-24 роки, а також поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорбі Слави. Окрему увагу члени виконкому виділили сміттєвій проблемі. Прийняли рішення про погодження місць розташування екологічних таких острівців, де будуть представники, але вже на місцях сортувати і відбирати в наших громадян сортоване сміття, для того, щоб потім їх звозити на місце, де збір твердих побутових відходів. Тим самим ми вже на етапі цьому зменшимо кількість побутового сміття, яке зараз виводиться на наш полігон у Барвінок, а вже сама компанія, яка зараз є оператором, це компанія АВЕ, вона буде і фактично буде навіть купляти у наших мешканців це скло, тару, папір, для того, щоб зменшити саме об'єм цього побутового сміття, яке ми зараз проводимо захоронення.
27 боєприпасів знищили піротехніки на Ужгородщині. Жителька села Палець-Комарівці йшла по полю неподалік населеного пункту і біля кущів помітила підозрілий предмет. Піротехніки ідентифікували його як мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. Під час обстеження довколишньої території вони виявили ще 25 таких же мін, а також одну гранату F1. Усі вибухонебезпечні предмети транспортували на полігон в селі Оріховиця і знищили у встановленому порядку. Незаконне видобування корисних копалин на землях сільськогосподарського призначення. Працівники Держекоінспекції області провели обстеження земельної ділянки в селі Малі Селменці, урочище Ніску, Палець-Комарівської сільської ради на Ужгородщині. Під час огляду екоінспектори виявили дві виямки, де проводили забір суглинки із застосуванням спецтехніки. Підприємець, не маючи на це відповідного дозволу, тим не менше здійснював незаконну діяльність. Об'єм зібраної суміші склав близько 3690 кубометрів. На місце пригоди Держекоінспекція викликала слідчо-оперативну групу. Завдані збитки складають 3 мільйона 600 тисяч гривень. З нагоди Міжнародного дня туризму в Ужгороді відбулася конференція за участі представників туристичної галузі Закарпаття. Близько 50 винуватців події зібралися для дискусій у Совиному гнізді. Сьогодні ми зібрали насправді експертів з туризму із цілої Закарпатської області і обговорюємо, що саме ми можемо зробити з туристичної точки зору для того, щоб відновити населення України після агресії Російської Федерації. Серед питань, які обговорили, пріоритетне – подальший розвиток туризму на території Закарпаття в умовах дії воєнного стану. Як запевнили присутні, зараз надважливо акцентувати на рекреаційному туризмі, адже проблеми як ментального, так і фізичного здоров'я є і залишатимуться актуальні надалі. Зараз дуже активно користуються популярністю санаторно-курортні комплекси, поза як вони надають послуги відновлення здоров'я не тільки місцевого населення, а й громадян всієї України. Кожне підприємство санаторно-курортного напрямку має соціальну складову, тобто там надають послуги реабілітації або допомоги як військовим, так постраждалим, і також виконують свою безпосередню функцію, для якої вони були створені, тобто оздоровлюють населення, роблять профілактику хвороб, кращують загальний стан, тому зараз ці послуги надзвичайно актуальні. На зустрічі обговорили й потенціал розвитку екскурсій з психологічним аспектом задля ментального відновлення як закарпатців, так і гостей краю. Я почала на третій день війни працювати екскурсоводом, гідесою. Це було дуже дивне відчуття. Мені треба було просто допомогти людям прийти в себе. І відтоді почалася моя робота не лише як гідеси, а також як і психологічної підтримки. Кожен раз тепер, як я пропоную тури, я думаю про те, що в групі можуть бути люди, які у дуже складній психологічній ситуації знаходяться, що їм показати, як з ними говорити. Ми завжди включаємо якийсь психологічний аспект. Туристичний потенціал Закарпаття дає можливість розвивати безліч галузей в області. Тож експерти та спеціалісти спрямовуватимуть свою роботу на покращення умов вже існуючих та відкриття нових туристичних маршрутів в області. Завжди є куди рухатися, тому що потенціал насправді великий, і ми насправді не знаємо, що всі відкриті міста, які можемо відвідувати і так далі. Але ми працюємо над цим. Насправді війна дала такий поштовх для нас ще більше розвиватися і ще більше допомагати людям, тому що ми дивимося зараз на туризм не так, як просто показати це, а відновити сили. Це наша основна мета в Україні. Після обговорень туристичні фахівці підбили підсумки та відбулося засідання робочої групи з підготовки проекту програми розвитку туризму та курортів Закарпатської області на період 2024-2026 років.